Людмила мешкає на вулиці Шевченка, 39, вже 10 років. Каже, будинок міцний і район гарний. Втім, зараз до неї постійно приходять з пропозиціями продати квартиру. За словами жінки, ціну пропонують щонайменше вдвічі дешевшу за ринкову. Я не планувала, не збиралася і не хотіла б відсюди виселятися, але мене не залишають в покої. Ну, постоянно дзвонять і пропонують совершенно неприйнятні для мене варіанти. Намікають на те, що от, ви ж бачили, як розселили жильців на Коцюбинського. До сусідів Людмили надходять схожі пропозиції та погрози. Люди стверджують, це роблять представники забудовника. З одним із них начебто була і депутатка міськради Наталія Пилипенко. Прибігала з ним жінка. Ну, вона как бы представила, що вона депутат. І навіть вот барыша, то есть Поповым говорила, що вона від Філатова і від Ермолаєва. І предлагала викупати квартири. І ми вот постійно в такій паніці живемо. Однак продавати свої оселі за безцінь люди не хочуть. Втім, хвилюються за своє життя. Ігор розповідає, будівництво поруч порушує норми безпеки. Це може призвести до суву та руйнації їхнього будинку. Був інспектор з ГАСКО і нам говорив, що по технології повинні були спочатку зробити підпорну стінку. Підпорної стінки до сих пор немає. Котлован викопан, причому рядом з нашим домом, зі стіною дому. Архітекторка нового проєкту кварталу проблем у такій забудові не бачить. Каже, це нормально, що нова будова стоятиме впритул до старого будинку. Обурення мешканців щодо використання їхньої прибудинкової території теж не поділяє. Що вона вважає своєю територією? Тобто це територія ОСББ не оформлена, земельної ділянки у неї вона не визначена. Тобто ну, навколо неї росли дерева, вона вважала все це своєю територією. Олександр вважав своєю територією власну квартиру. Інвестори з ним не згодні. Вони руйнують його будинок, не враховуючи того, що чоловік і досі там проживає. Поза камерами стверджують, це їхня власність. Олександр каже, йти йому нікуди. Чоловікові навіть грошей за квартиру не пропонують. Тож вже 3 роки він без комунікацій. В напівзруйнованому будинку намагається через суд довести своє право на власність. Будет, значит, рассмотрение этого дела в порядке очереди о действительно соответствии вот этих документов, которые представляет недобросовестный новый собственник, и моих документов. Люди кажуть, їхній квартал просто захоплюють рейдери. Вони навмисно знецінюють там житло. Наприклад, з однієї з проданих квартир зробили гуртожиток для безхатченків. Я думаю, що це спеціально зроблено, щоб ну, наш дом как бы, привести в негодність і либо поджечь його, либо как-то нас отсюда отселить. Пример був Шевченка, 14. Эти же лица жили і тепер їх переселили сюди. Тож, коли мешканці кварталу дізналися про громадські слухання щодо забудови, то рушили туди, аби відстояти свої оселі. Втім, архітектори сприйняли розповіді місцевих про рейдерські атаки скептично. Кажуть, все проходитиме в рамках закону. Він викупає ваші квартири відповідно до законодавства. Потім він стає власником всього будинку. Крім того, цей мікрорайон є історичним ареалом Дніпра. Тож громадськість збентежили плани на його перебудову. І це історична частина міста, і мені все одно, як вона буде виглядати, тому що во всьому світі люди зберігають свою архітектуру. Дніпро не дуже старий міст, але і не зовсім молодий, 244 роки. І ми повинні пройти по цій грані між новостройками і зберігання автентичного виду міста. За законом, громадські слухання триватимуть до 2 січня 2021 року. Цими днями можна надсилати свої зауваження та пропозиції до глав АПУ будь-яким зручним способом. Ознайомитись з проєктом забудови можна на сайті міськради. Анна Марія Чебиряк, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини на 9 каналі.